Близько 50% дніпрян користуються громадським електротранспортом. Такий результат показало четверте муніципальне опитування. З цього виходить, оновлення транспортної мережі – річ дійсно необхідна. Експерти департаменту транспорту навели статистику досягнень цього року. Серед головних – запуск нового тролейбусного маршруту номер 21 від жилмасиву «Сокіл-2» до Соборної площі. Оголошення тендеру на забудовника тролейбусної лінії на житловий масив «Сонячний» та провадження тролейбусного маршруту номер 19 до вулиці Уральської. Його мають завершити на початку грудня. Крім того, тролейбусний парк в цьому році поповнився на 23 сучасні машини і найближчим часом в лізинг закуплять ще 20 трамвайних вагонів із Німеччини. Значною мірою такі зміни пов'язані з підвищенням вартості проїзду до 4 гривень. Модернізація торкнулася також транспортної інфраструктури. Реконструкція тягових підстанцій, заміна високовольтних кабельних ліній і трамвайних шляхів. Роботи ці незримі, проте вагомі. А ще свіжим нововведенням є створення диспетчерської. Мы уже весь подвижной состав трамвая и троллейбуса оборудовали GPS-трекерами. Сейчас проводится их наладка-отладка проводится. Параллельно с этими трекерами вы видите, что по городу мы устанавливаем электронное табло. Их будет установлено 150 единиц. Это электронное табло будет в онлайне показывать пассажирам время прибытия этих маршрутов, ну, на которых оно установлено. Это на уровень повысит эффективность работы нашего транспорта и качество обслуживания пассажиров.